Я вітаю усіх, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Продовжуємо розмовою із гостем. Вітайте, це народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка» Костянтин Іщейкін. Пане Костянтине, я вас вітаю. Вітаю вас, вітаю шановних глядачів. Отже, в нашому ефірі стосовно кадрового четверга почули кардинально різні позиції деяких народних депутатів. Представник, приміром, радикальної партії назвав це дерибаном посад. А ваш колега по фракції Юрій Соловей говорить, що це нормальний політичний процес і навіть навів приклад Німеччини, де дуже довго тривав але коаліційні перемовини, і щойно вони завершилися. Пане Костянтине, ви як сприймаєте цю ситуацію? Ну, по-перше, мені б хотілося сказати, що кадрові питання, на жаль, вже дещо затягнуті. І дійсно, думки і народних депутатів, і, відповідно, українців вже трішечки з цього питання перезріли, тому що вимоги до парламенту були сформувати усі кадрові потенціали набагато раніше. Звісна річ, що як народний депутат я можу поділитися з вами думками всередині парламенту. Якщо казати про кандидатури, а вже названі прізвища ймовірних кандидатів, то представники парламенту є фігурами абсолютно об'єднуючими. Більшість депутатів Верховної Ради. Ми з вами можемо згадати, що, скажімо, за Валерія Пацкана минулого разу проголосувало 292 народних депутата. Майже з усіх політичних фракцій і груп. Що каже про підтримку, професійність, про українську позицію і абсолютну можливість очолити найголовніший орган по контролю за державними фінансами. А от критика стосовно політичної залежності, на вашу думку, є безпідставною? Ну, вказують на те, що, от приміром, Валерій Пацкан є представником вашої фракції, а Людмила Денісова, кандидат на уповноважену Верховної Ради з питань справ людини, вона є представницею Народного фронту. Незважаючи на те, що від нашої фракції так само був висунутий на уповноваженого інша кандидатура Сергія Олексєєва, який є теж поважним парламентарієм і досвідченим юристом, який теж має досить потужну підтримку, я можу сказати, що кандидатура Людмили Денісової теж є об'єднуючою. І дуже багато депутатів абсолютно позитивно сприймають її висунення і готові підтримувати. Дійсно, тут має бути домовленість серед керівництва фракції груп про одностайність цієї підтримки, яка минулого разу, скажімо, завадила затвердити склад Рахункової палати відразу. Тому я дивлюсь на цей процес абсолютно оптимістично, він вже сформований всередині парламенту. Але багато говорять про недовіру нібито між вами і фракцією «Народний фронт». Ви довіряєте колегам по коаліції? Абсолютно. Більше того, я хочу ще раз підкреслити, що внутрішньої недовіри серед депутатів один до одного немає. Ну, напевно, мова йде про певні переговори, які відбуваються там на раді фракції із керівництвом, де має бути поставлена остаточна крапка перед винесенням цих питань. Але те, що колеги готові максимально швидко, ефективно і з користю для майбутньої роботи прийняти всі питання, це є факт. Пане Костянтине, скажіть вашу оцінку і позицію стосовно призначення голови Національного банку? В цій ситуації я не міг би казати настільки однозначно, тому що пана Якова Смолія не знаю настільки, як попередніх колег, яких ми згадували, парламентарів, з якими можу давати особисті характеристики. Як мінімум, ви більш тісно співпрацюєте з колегами по парламенту. Але можу сказати, що в багатьох питаннях підтримую колег стосовно того, що звіт неформальний Валерії Гонтаревої необхідний. Я знаю, що кандидатуру Якова Смолія підтримують наші міжнародні партнери. Є схвальні вигуки щодо політики Національного банку, яка зараз триває саме від закордонних міжнародних фінансових організацій, Міжнародного валютного фонду. Але так само, як депутат-мажоритарник, я можу стверджувати, що політика Національного банку не зовсім позитивно сприймається народом. І є абсолютно конкретні запитання, на які люди хотіли б почути відповідь. І якщо ця відповідь буде
переконливою, фаховою, аргументованою. Ну, навіть з останніх питань, чому в проєкті бюджету курс долара, який на наступний рік зафіксований на отмітці 29,15, навіть в бік зменшення, ну, може неправильно сказати слово, стрибає, але не є постійним, що впливає на плани бізнесу і не дає можливості довгострокових планувань. Не кажучи вже про те, що в попередній ситуації з цими важкими змінами були величезні питання і до депозитів, і до накопичень, і до певних банківських структур. Ми з вами це пам'ятаємо. Тобто від Якова Смолія ви хотіли все ж таки почути про його чіткі кроки і плани, так, на так, цій посаді? Так, в більшу чергу мої колеги казали про звіт. Звіт потрібен, але на сьогодні нам потрібно, що саме буде робити Яків Смолій на цій посаді для того, щоб відповісти на запитання більшості українців про прозору політику Національного банку. Пане Костянтине, чи дійсно от ця посада голови Національного банку, вона має таке велике значення, тому що різняться деякі думки експертів. Одні говорять, що це така технічна залежна посада, інші говорять, що її можна порівняти навіть за відповідальністю із прем'єр-міністром України. Це надзвичайно потужна посада, тому що, на мою думку, весь подальший бюджетний процес залежить від тих макропоказників, які буде затверджувати Нацбанк. Тому ви відчуваєте так само, як і я, і вся Україна, наскільки кожен з нас є відчутним. Навіть просто від коливань думки, коли хтось з керівників Національного банку каже про певну нестабільність, ця нестабільність наступає швидше, ніж ця інформація може попасти в пресу. Не кажучи вже про те, що всі кроки мають бути абсолютно продуманими, виміреними і професійними. Тобто професіоналізм має дуже велике значення при призначенні цієї кандидатури. Хотілося б вас запитати про ще одні рішення. Вони стосуються зняття недоторканності, затримання та, можливо, арешту, внесеними Генеральною прокуратурою до Верховної Ради. Мова наразі йде про представника опозиційного блоку Євгена Бакуліна, який в Україні не перебуває. Ви для себе визначалися з тим, як будете голосувати? По цьому конкретному питанню буду підтримувати подання Генеральної прокуратури. Це рішення фракції чи ваше особисто? І моє особисто, я переконаний, що фракція буде діяти так само. Чи бачите ви якусь перспективу цієї справи? От, зокрема, якщо згадувати попередні такі голосування, людина не перебуває в Україні, чи буде конкретна відповідальність? Ви знаєте, я переконаний, що ми, як народні депутати, якщо сьогодні в повноваженнях парламенту є надати можливість слідчим проводити відповідні дії, маємо це зробити. Звісна річ, що хотілося б, щоб кожна справа була доведена до логічного завершення. Багато прикладів ви дійсно підказуєте те, що хвилювало всіх українців. Починаючи з перших подань, скажімо, на колегу Ігоря Мосійчука, з доказами, які побачили не тільки парламент, а й весь народ України, і потім ця справа розвалилася в суді, пан Ігор повернувся до парламенту, а на той момент, коли було представлення, я бачив в очах колег, що вони хотіли б встати на бік колеги. Але дивлячись на відео, яке було показане тодішнім генеральним прокурором, не могли собі внутрішньо дозволити цього зробити. Тому мені б дуже хотілося, користуючись нагодою і звертаючись до відповідних органів, які готують подання, щоб вони були максимально професійно підготовлені, а відповідно до слідчих органів, щоб всі необхідні процедури були проведені в стислі терміни і все ж таки приводили до логічних завершень. Якщо людина невинна, має бути реакція, що вона невинна, щоб потім ніхто політично не спекулював. Певні крапки, щоб розставити, так, у цій справі. А якщо тягнуться певні ситуації досить тривалий час, і ми кажемо, що триває слідство, це найбільш невпевненість, найбільш негативно сприймається людьми. Пане Костянтине, як ви загалом сприймаєте заяви, зокрема, генерального прокурора Юрія Луценка, стосовно можливих наступних подань? Говорять про декілька депутатів, зокрема, у засобах масової інформації найбільше згадується Надія Савченко.
Ви знаєте, мені б хотілося ці позиції обговорювати вже після того, як вони маючи певні матеріали, так? Маючи певні матеріали, бо вектор, який, на жаль, останнім часом задається, коли у українців в цілому частково забирається презумпція невинності, я особисто не підтримую. Тому що не людина має доводити, що вона невинна після певного обвинувачення. Ми маємо виходити з того, що спочатку треба підготувати відповідні ґрунтовні звинувачення. Ну, скажімо, мені було цікаво вивчати досвід колег і на слуху в засобах масової інформації голова відповідного антикорупційного відомства у Румунії, пані Лаура, яка відома тим, що має декілька сот доведених до логічного завершення справ проти найвищого щабля політичних діячів Румунії. А ви знаєте, що Румунія декілька років тому займала певні лідуючі позиції по рівню корупції в Європі. Тобто є приклади успішної політики. Вона в певних інтерв'ю фіксувала, що робота про підготовці подання триває від 3 до 5 років. І тільки коли вони переконані, що доведена дійсно корупційна складова отримання неправомірної вигоди, подаються подання, які мають відсоток підтвердження в суді до 98. І саме на в цьому аспекті я і хотів би зосередити увагу правоохоронних органів, тому що, на жаль, коли питання піднімається без підготовчої роботи і абсолютно 100% аргументованої доказової бази, воно досить погано сприймається суспільством. Пане Костянтине, ну і маємо лише хвилину і відпускаємо вас на засідання. Скажіть, який ваш прогноз? Чи буде ефективною робота, зокрема, і як по кадровим питанням, так і по усім іншим поточним, яких надзвичайно багато? Виходячи з того, що вівторок був надзвичайно динамічним і ефективним, була абсолютно згуртована позиція зали Верховної Ради, я сподіваюся, що четвер теж має бути згуртованим і ефективним. Кадрові питання потрібні. Не хочу повторюватись, але майже перезрілі. Кандидатури, які висвітлені, абсолютно вже відомі у фракціях і групах. І якщо мої колеги звертали увагу на єдиний нюанс, хто перед ким має бути, то мені здається, що парламент об'єднається і ефективно вирішить цю проблему, незважаючи в те, в якій черговості ці питання будуть винесені. Ну, а ми будемо на це сподіватися і слідкувати за вашою роботою. Я вам дуже, дуже дякую за цю розмову. Костянтин Іщейкін, народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка», був гостем нашого ефіру.